На Черкащині мешканці села Зеленодіброва відвоювали в районних чиновників приміщення місцевої школи. Ще 2015-го її закрили у зв'язку з оптимізацією. Понад два роки спорожніла будівля стояла на балансі Городищенської райради і поступово руйнувалася. Хоча селяни просили віддати приміщення під потреби громади, та чиновники були необлаганні. Сьогодні школа Зеленої Діброви виглядає немов перед першим дзвоником, та лише ззовні. Що тут колись був навчальний заклад, нагадує лише табличка на вході та учнівські парти. А місцеві школярі вже другий рік навчаються у сусідньому селі. Ось бачите, ще й досі мій почерк, і досі мої карточки. Все зроблено руками. Галина Михайлівна 26 років життя працювала тут викладачем української мови. Оптимізація закладу у 2015-му стала для вчителя, як і для жителів Зеленої Діброви, справжнім шоком. Приміщення умовно законсервували та повивозили майже все майно. Тоді наша знімальна група стала свідком, як комісія районного управління освіти мала намір забрати навіть зрізані батареї. Чиновників зупинили розлючені селяни. Ця школа збудована за рахунок колгоспу, за рахунок мозолів усіх людей. Це рішення сесії районної ради. Якщо введеться якийсь навчальний процес, відновиться робота школи, то відповідно і зробимо, і все відновимо. Два роки закрите приміщення було на балансі району. За цей час стіни закладу вкрилися пліснявою, а через сирість посипалася штукатурка і протікає дах. А з шкільного скверу навіть викрали бюст Шевченка. Сталися хлопці, зняли там секцію тину, зайшли, зняли бюст. Новий бюст Кобзаря жителі поставили, як тільки приміщення передали на баланс сільської ради. Це сталося лише наприкінці минулої осені. Людям таки вдалося дотиснути чиновників. Та сільський голова і досі не розуміє, чому район так зволікав. Така у нас була боротьба, і громада зверталася з листом, ми зверталися. Усі ремонтні роботи тут провели коштом місцевого бюджету. У будівлі розмістили музей, комунальне підприємство з благоустрою та спортивний зал. Відтоді у районі змінився і голова адміністрації. Він запевняє, місцевим громадам збираються передати всі приміщення закритих шкіл. Для Городища воно ж віддалено, не потрібно тримати. І ми сьогодні націлені на всьому районі співпрацювати з громадами тільки таким чином. А сільський голова Зеленої Діброви тішить себе надією, що район незабаром дозволить селу повернути у відремонтоване приміщення, хоча б початкову школу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.